Минуло вже 30 років після аварії на Чорнобильській АЕС, але її відлуння ми переживаємо дотепер. Представники ректорату Львівського університету безпеки життєдіяльності разом із курсантами та ветеранами-ліквідаторами взяли участь у покладанні квітів та проведенні чину панахиди за жертвами аварії біля пам'ятного знаку героям і жертвам Чорнобиля. Ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС – це люди, які ціною власного життя та здоров'я боронили свій народ від наслідків цієї масштабної техногенної трагедії людства. Серед багатьох тисяч героїв-ліквідаторів є також нинішні працівники та ветерани Львівського університету безпеки життєдіяльності. У двобій з атомним монстром тоді вступив загін курсантів-добровольців університету. На випускників Львівського університету безпеки життєдіяльності покладена висока місія дбати про безпеку громадян, території держави, від проявів природної стихії та техногенних катастроф. Кожен тривожний виїзд стає для них випробуванням сили духу та професіоналізму.